Зробімо жлоба відомим. Так. Ось якими гаслами вибухнули соцмережі після одного інциденту. Столичний водій не впустив у салон маршрутки матері з візком. Мовляв, місця багато займає. От люд тепер і гнівиться. Абзац вирішив удатися до власного експерименту. Яке місто України найзручніше для мам із дитячими візочками? Де є пандуси біля будинків, магазинів, аптек? А в якому місті ліпше не народжувати? Дивимося разом. До появления в нашей семье дочурки Даниэлы мы с женой Юлей даже не подозревали, что наша жизнь вскоре превратится в хождение по мукам. Все обычные нужды вдруг оказались вне зоны доступа, потому что с нами она – коляска. Думаете, я преувеличиваю? Сейчас проверим, какой город в Украине самый удобный для жизни мамочек с колясками. На эксперимент я подбил своих коллег из регионов. Мы попробуем просто выйти с ребенком погулять, сходить в аптеку, магазин, социальную службу и вообще высший пилотаж. Проехаться в транспорте. Оценивать буду по пятибалльной шкале. Потом посчитаем, кто же стал победителем. В столице мы живем на первом этаже обычной бетонной девятиэтажки. Так, сразу же за порогом дома нас встречают первые препятствия. Как же это сделать, а? Но хорошо, что в такие моменты есть муж рядом. Так, родная, давай. Опа. Все, друзья, мы уже на улице. Опа. И еще три ступенечки. И все. Тут есть железные рельсы, но я ими не пользуюсь. Мне неудобно. А я, любимый, пользуюсь, когда ты на работе. Вот так вот. Поки батьки півторарічної Терези на роботі, дитину доглядає бабуся. Боже. І так 5 поверхів. Без сторонньої допомоги ніяк. Сусідів навіть часом зробити прошу, щоб відійшов хтось, хто може кого. Підозрюю, проєктував цю споруду якийсь візочко-ненависник. Сходи в будинку настільки вузькі, що навіть пандуса не втулиш. Ми виходимо. Знакомьтесь, это Матвей. Действия мамы малыша Лады четко отлажены. Сначала успеть зайти в лифт. Зашли. Ой. Теперь внизу поторопиться выйти. Очень быстро надо действовать, чтобы лифт не закрылся. Дальше на очереди скачки по ступенькам. Да, для мамы упражнения. И вот он, долгожданный выход на улицу. Почему-то мимо пандуса. Он не подходит, поэтому приходится своими силами обходиться. Хорошо, что ступенек не так много. Матвей недоволен. Це Олена і її син Сашко. Вони мешканці останнього поверху типової п'ятиповерхівки в Ужгороді. І зараз спробую оцінити їх будинок на зручність. Кожного дня вверх, вниз. Якось так помаленьку скачемо по сходам. А по скільки разів на день? Ну, буває і 2, і 3. Саме таке тяжке – це вверх підняти. Фух, спустилися. Страждати через такі будинки без ліфтів доводиться багатьом мамам в Ужгороді. І так, перші бали. Де удобно вийти погулять з коляскою? Точно не в Ужгороді і Львові. Їм по нулю. Київ за наличие хоч какого-то подобия на пандус – 1 бал. Харкову за неудобний – теж 1. За детским питанием и сосками, салфетками и памперсами никогда не зарастет тропа родителей в аптеку. У нас аптека в 50 метрах от дома. Сейчас попробуем в нее зарулить. Похоже, эти ступеньки нашим колесам не по зубам. Фокус не удался. К сожалению, вот так транспорт Даниэлы оказывается под угрозой угона. Слава богу, я рядом и могу его поохранять. А как же в других городах? Львівська аптека для батьків з дитячими люльками як неприступна вежа. Хлопці, не поможете нам з коляскою? Ой, давайте, давайте. Добре, що ви тут нам згодилися. Так. От, використовую дитячу працю. Ну, хоч в саму аптеку втиснулись. Пандус тут недозволена розкіш від ЖЕКу. А ви, як вам сказали, ці сходи мають вищу кучу, всього 5 градусів. І просто на пандусі людина не стримається. Ну, я ж кажу, людина, яка проєктувала сходи у цьому районі, ненавиділа візочки.
дорожка в аптеку у Лады проторена. Мы составили себе уже беспроблемный маршрут. То есть вот это беспроблемный? Но это еще это менее проблемный. Хорошо, хоть ступенек в аптеке немного, потому что пандус... Он есть, просто здесь стоят машины, поэтому не очень как-то продумано. Типа мы сделали, но там дальше уже выкручивайтесь как хотите. Мы, конечно, выкрутились, и другие мамочки выкручиваются. Но непорядок налицо. На 50% они справились. Насамперед до аптеки поруч, у яку при потребі навідується молода мама. Ми раніше ходили постійно, тим паче аптека цілодобова. Ну, от як ви розумієте. Піднятися. От ви подивіться, як. Дитина просто може випасти. Тобто, якщо би, ну, якби колясочка. От я, наприклад, просто дуже тяжко. Та коли й вийдеш, потрапити в саму аптеку непросто. Впираєшся просто у вікно, а на маленькому ганку не розвернутись. А спускатись вниз – це суцільна небезпека. Коляска з дитиною має 20 кілограмів, то уявіть, які мають бути руки у мами, щоб цю коляску постійно отако тримати і тягнути. Без допомоги досить тяжко це зробити. Дякуємо. Дякуємо, гарно. Итак, доступность аптек. Киев за ступеньки гиганты получает 0. Львову дам балл только за желание аптекарей иметь пандус. Ну а Харьков и Ужгород получают по баллу с натяжкой. Пандус там имеется, но пользоваться им невозможно. Так какой же город в Украине самый удобный для родителей с детскими колясками? Дальше проверяем ближайшие магазины. Это ближайший продуктовый магазин, и купить элементарные продукты, типа хлеба, то, что мы едим каждый день, часто составляет целую проблему. Потому что зайти одна я сюда не смогу. Муж, прости, но я попытаюсь сама, потому что когда ты на работе... Нет, наверное, я оставлю. Зайти в найближчий магазин все рівно, що піднятися на піраміду Майя. Гострі сходи, і тут тяжко, небезпечно. То я завжди, як щось хочу купити, то прошу когось. Ну, якщо без знайомих буває, таке, що пускають біля дитини. Тож найближчий магазин для пані Левсі з візочком недосяжний. В больших супермаркетах Харькова мамам совсем просто. Даже мамочки новичку, которая еще совсем нигде не привыкла ездить с коляской. Проходы широкие, двери раздвижные. Сказка. Рискнем проникнуть в обычный магазинчик. Ну, как раз ступеньки, как давай раз попытаемся ступеньки туда зайти. Не очень просто, нам это дается, но мы стараемся. Зайти зашли с горем пополам, но развернуться все равно негде. Хорошо, хоть выйти помогли. Папа, я не только маленьким детям помогаю, но и пенсионеров за руку завожу. Не думали пандусы установить или проще вот так самому, мамам помогать? Этот процесс ведется, ну как бы будем ставить обязательно. В следующем месяце, думаю, установим обязательно. Ну а пока вы сам вместо пандуса. Да. Так есть, дополнительная функция. Олена найчастіше скуповується у супермаркеті неподалік. Це вселяє надію. Йдемо туди. Ти не боїтесь кожен раз? От так. Ну, от так от об'їжджаємо. От ще так машина стала, що не пройти, не пролізти. Ой. Очам не можу повірити, на пандус, яким могла би скористатися мама із візочком, вліпили будку з кавою. Оце так сервіс по-закарпатськи. От пандус тут веде прямо в кавову будку, і аби заїхати, от, опа, аби заїхати в супермаркет, ну це майже нереально. Навіть Сашка шкода, добре, що він спить і не бачить всього цього жаху. І як мама має тут впоратись? Наші спроби потрапити в магазин помічає охорона. І ні, не допомагає, вимагає забиратися геть. Може їм хоч соромно за такий конфуз із кавовою будкою? Заїзд має бути 12 градусів, а пандус прямо в кавову будку заїжджає. Непристосований магазин для цього. Я обурений. Це ж не якась крамничка на розі, а пристойна мережа супермаркетів. Мне все ясно. Столице позорный ноль. Львову Ужгороду тоже. А вот Харькову за продавца, который подрабатывает пандусом, дам сразу 2 балла. А теперь высший пилотаж. С коляской в транспорт. Поехали! Да, маршрутки битком, но отступать поздно. Интересно, повесимся или нет? Залезем мы, да? Попробуем. А ну давайте. Войдем? Не, не войдем. На
назад не входим. Не входит. Спасибо, извините. Ну, троллейбусы, конечно, более удобные по сравнению с маршрутками. Сюда можно зайти попроще. Очень сложно ездить в общественный транспорт. Только такими троллейбусами или трамваями новыми. Испробуем другой маршрутик. Залезем. Спасибо. Думаете, ну как тебе кататься в маршрутке? Интересно? Класс! Вот кто благодарен за наши дороги Автодору. На остановке водитель даже заднюю дверь не открыл. Может быть, из-за нас? Но мы, если из-за нас, то мы польщены. Чесно кажучи, мені аж страшнувато лізти з малечею у львівську маршрутку. Коли бабуся з дитячим візочком затулила пів салону і вигукнула посвідчення, я готувалася до скандалу. І була приємно здивована. Водій навіть бровою не повів. Залізна витримка. Почекайте трошки, водій, бо ми сходимо з цим візочком. Ніякими спеціальними пандусами у львівському транспорті і не пахне. Але їх заміняють руки пасажирів. А те, що ми без стресу прокаталися – заслуга адекватного водія. Автобусная остановка у нас под навесом. Очень комфортно. Хорошо, в холодочке не только нам. Да, да. Это не час пик, но, боюсь, не влезем мы с Матвеем в маршрутку. С ребенком тяжелее. Пойдем на заднюю. На заднюю это попробуем, долго. Да? Будем просто, все будут такие, в принципе. Ну, давай попытаемся на заднюю дверь. Ни один мужчина не поможет. Давай, это можно взяться? Надо отдать должное водителю. За провоз коляски денег он не взял. Разочаровало другое. Место молодой маме так никто и не уступил. Много ступенек, узкий проход, много людей. Тем более вот в такое время очень много людей ездит в маршрутках. Это неудобно. Ну, если, конечно, нет другого выхода, идти пешком далеко, то ну, куда ты денешься? Но если бы у меня была возможность, я бы лучше поехала на такси. Із громадського транспорту в Ужгороді тільки маршрутки, тому зазвичай вони переповнені. Не заліземо в цю маршрутку. Навіть не варто спробувати. Наступною приїздить найбільше з-поміж ужгородських маршруток. І це наш шанс. Мені нереально. А чому? Для того, щоб в неї зайти, мені треба скласти саму коляску. По-друге, ніхто не буде чекати, поки я це буду робити. І, як бачите, ніхто не рветься допомагати. Виявилось, місія таки нездійсненна. Тож мама з візочком просто йде пішки. Ну что ж, Ужгород пока явно проигрывает. Опять даю ноль. Столице за удобство троллейбусов и хорошие отношения в маршрутках поставлю 4 балла. А вот Харьков и Львов тянут на троечку. Оформлять справки – дело хлопотное, но без них мамашам никуда. Вот и проверим соцслужбы на гостеприимность. Столичная соцслужба с первого взгляда вселяет радость. Отдельная дорога для мам с удобствами. Сейчас посмотрим, что там внутри. Управляю одну руку. Так, ну мне нужно на второй этаж. Угу. Не получится. А тут какой-то фиксатор внизу. Так, ну не знаю тогда как. Коляска еще как и буксир. Она открывает любые двери. Да, красивая обертка, а внутри пустота. А от від соцслужби ні я, ні пані Леся такого не очікували. Рівненько. Рівно. Нормально, відчуваємо себе як люди. Так. А тут який суперзаїзд. Нічого не скрипить, не шумить, не ламається. Тут, щоб не вректи. Сподіваюсь, він тут надовго? Так. Навіть всередині пандус. Це я вже третій нарахувала. Ну от гріх до керівництва не заїхати. А ми цей... Та не виходь. Ми хотіли сказати, що у вас дуже зручний пандус, під'їзд. Давно він у вас? Десь, напевно, місяці два. Місяці два. А до того було щось? До того був у нас окремий заїзд з іншої сторони. Ну не знаю, який заїзд був до цього, але теперішньому ставлю жирний плюс. Социальная служба дома Лады очень далеко. Это, конечно же, неудобно. Ехать нужно с пересадкой.
Да и в самом помещении удобного мало. Людей полно, а места нет. К тому же... Дверь очень узкая, и я думаю, с коляской сюда зайти явно непросто. Ступеньки есть, а пандуса нет. Вот и выкручиваются мамочки. С ребенком здесь ни одной я так и не встретила. Помещение такое, к сожалению. Оставляю деток, но с родителями. А зачем детки здесь? До управління соціального захисту в Ужгороді не так просто дійти. Купа зусиль лише на те, аби перетнути дорогу, бо жодного пологого спуску. Ну, нарешті на місці. Та тут реально заїхати з коляскою? Та я вам чесно кажу, що нереально, починаючи вже від цих дверей, які не фіксуються, тобто це вже не передбачено. Ніяк. Зразу після цього... Я сама от тоді не змогла перший раз, коли їхала, заїхати, в принципі, сюди. І це при тому, що приміщення нещодавно реконструювали. А це ще квіточки. Увага! По довідки потрібно підійматися на другий поверх дуже крутими сходами. Пристосованості ніякої. Ні пантуса, нічого немає. Без сторонньої допомоги тут просто не впоратись. Оцениваем радушие соцслужб. Киеву за красивый подъезд снаружи и печальный облом внутри даю 2 балла. Львову на этот раз все 5. Ни к чему придраться. А Харькову и Ужгороду по жирному нулю. И сейчас, наконец, узнаем, какой город победил. Итак, по моим подсчетам, самым непригодным городом для мам с колясками оказался Ужгород. Он заработал всего 1 балл. Второе место по комфортности для родителей с люльками разделили между собой Киев и Харьков. Они получили по 7 баллов. И самым удобным городом оказался Львов, набрав целых 9 баллов.